читав про те, що нам пропонують з новим трудовим кодексом, то я був в шоці. Ми зараз повинні абсолютно чітко зрозуміти, якими специфічними темами зараз не замилювали людям очі щодо того, що зараз відбувається, треба донести до всього українського суспільства, бо, на жаль, дуже мало людей знає. Трудовий кодекс, який нам зараз пропонують, це не трудовий кодекс, це кріпосний кодекс, який повертає в Україну кріпосне право, скасоване 156 років тому. Цей трудовий кодекс, цей проект, якщо допустити його прийняття, просто перетворить людину праці на рабів. Праця – це саме благородне. Людина, яка працює руками, так само людина, яка працює своїм розумом, вона має бути захищена державою. Що ми сьогодні бачимо? Бачимо, коли трудові люди і так не захищені. Бачимо, коли більшість людей платять жалюгідну зарплату, немає ніякого соціального пакету. А цей уряд, ця влада, цей парламент хоче остаточно забрати людини праці, хоч якусь повагу, хоч якусь гідність. Де таке припустимо, коли, наприклад, стаття 92 пише, що може звільнити за втратою довіри роботодавець працівника. А що таке втрата довіри? Формулювання нема ніякого. Хазяїн сам визначає, як до раба, будеш ти працювати чи ні. Це що це таке взагалі в 21 столітті? Така наруга над людиною, така наруга над особистістю, така зневага до праці людини, таке відверте знущання над нею. Це якщо ця рада прийме цей трудовий кодекс, її треба зносити, як зносили попередню владу. Тому що це неприпустимо абсолютно і так знущатися. А саме мене добило абсолютно. В новому проєкті трудового кодексу пропонують, що роботодавець може звільнити працівника за аморальний вчинок. А що таке аморальний вчинок? Ніде не прописано. Роботодавець може сам собі придумати, що це аморальний вчинок. Тобто уявіть собі, вибачте за не зовсім пристойний примір. Директор пристає до секретарки в сексуальному значенні слова. Вона йому каже, ні, ти мені не нравиться. А він каже, це ви робите, то хто після цього робить аморально? Він не може після цього звільнити, сформулювавши це за аморальний вчинок. То я хотів сказати, що аморально якраз те, що зараз роблять ті, хто притягує цей так званий трудовий кодекс на правді припасний. Тому що це відверте знущання. Це просто не налазить на голову, що вони пропонують. Коли у матерів от іначе, вдумайтесь, тим, кому важко, жінка працює, сама ростить дитину, виховує, тяжко працює, думає, як її вивчити, або навіть декілька дітей, а в неї забирають, по суті, усі пільги. Можуть в цьому проєкті перевести просто, роботодавець може трудову людину перевести з одного місця роботи в інше, навіть не спитавши думки цієї людини. Працює, наприклад, людина в Львові, а директор каже, їдь в Харків і працюй там. Людина каже, я не можу в Харків, мене тут в Львові діти, мене мати хвора, мене тут родичі, мене тут друзі, прожив все життя, а роботодавець каже, їдь. А якщо ти йому кажеш, ні, може тебе звільнити. Це просто панщина, це просто перетворення людей в рабство. І допустити прийняття цього трудового кодексу, це повернути в Україну кріпосне право. Я правду кажу? Ви маєте знати, що зараз задача тактична номер один – донести до людей, що хоче ця влада. Бо я наголошую, багато людей просто не знають. Я доношу, як думаю, хто з трибуни про це говорив, минулу п'ятницю, можливість, добродію, перемога завжди, будь-яка перемога дається тільки спільними зусиллями. Це залежить від кожного з нас. Я вам даю слово, що наша команда Ляшка Радикальної партії рішила виступати, але вже виступає проти трудового кодексу. Я бачу, що профспілки повстали, я бачу тут свободу, правий сектор, національний кодекс, корпус, дуже багато профспілок різних. Ми зараз маємо усіх людей здорового глузду, усіх людей, які мають повагу до трудової людини, підняти і не допустити прийняття цього звірського, цього лютого трудового кодексу, кодексу про панщину, кодексу про рабство. Ми в жодному випадку не повинні того допустити. Як писав класик, смерть усім, хто на перешкоді здобуття вольності трудового люду. Слава Україні! Героям!